13:30 – це новини на каналі ЮА Харків, у студії Юлія Семененко. Сьогодні у випуску про житловий будинок у центрі міста, покрівля якого протікає другий тиждень, і як харківські школярі готуються до цьогорічного тестування. Протягом тижня у житловому будинку на Майдані Героїв Небесної Сотні протікає дах. Підтопило майже 20 квартир, це що розташовані на двох верхніх поверхах. Це оселя Наталі Восканян. Тут жінка мешкає з двома дітьми. Через воду у кімнаті повідпадали шпалери. Найбільше води було минулого тижня. Як тоді протікав дах, Наталя зафільмувала на телефон. Тут немає. Був обігрівач, який я взяла у кредит дітям, але по ньому почало текти, тому довелося його прибрати. Ось вже і тут почало текти. Спочатку з цього боку текло, а потім і тут почало. Бачите? Я навіть клейонку поклала. Покрівлю цього будинку повністю замінили в 2017 році. Тоді замість шиферу зробили металеве покриття, говорить Валентина Приходько, начальниця ЖЕКу, відповідального за будинок. Сначала мы производили работы, просто очищали снег. Мы там несколько раз его делали, сбивали сосульки. Спочатку ми кілька разів чистили дах від снігу, збивали бурульки. Після чого зняли воронки на водосічних трубах, щоб там не накопичувалась така кількість снігу та льоду. Ми побороли цю стихію, в нас вийшло. Нині вода не заливає квартири. Ми познімали все, але ж зима триває. Далі дивитимемося, що з цим робити. Будемо боротися із цим взимку, а навесні вже зробимо ремонт. Будемо боротися, поки до весни, а там будемо вже по-новому ремонтувати. Більше про цей будинок наші журналісти розкажуть у наступних випусках новин. Тумани на Харківщині триматимуться ще добу. Видимість складатиме від 200 до 500 метрів, розповіла синоптик Харківського гідрометцентру Інна Гостєва. За її словами, сьогодні і завтра на дорогах можлива ожеледиця. Синоптики прогнозують невеликі опади. Температура близько нуля. Через потепління дороги Харківщини розчищали від снігу та талого льоду, говорить Сергій Пляка, заступник начальника служби автомобільних доріг області. Вчора на трасах державного значення працювали 24 спецмашини – це трактори, автогрейдери, навантажувачі та піскорозкидувачі. Ось так дорожники розширяли проїжджу частину на трасі Красноград-Перещепине. Працювали вони і у Вовчанському, Балаклійському, Богодухівському, Шевченківському районах, а також поблизу Ізюма та Куп'янська. За словами Пляки, нині траси державного значення розчищені, дорожники продовжують працювати на місцевих дорогах. Сьогодні в Україні стартувала реєстрація на зовнішнє незалежне оцінювання. Щоб записатися на тестування, у школярів є 6 тижнів, ще один на виправлення помилок. Подати всі документи майбутні абітурієнти можуть самостійно або ж разом із учителями в навчальних закладах. Як харківські школярі готуються до самого тестування, Альона Рязанцева розкаже. На цьому сайті я готуюся до ЗНО з української мови. До тестування 11-класник Максим Куропатенко почав готуватися минулого літа. Щодня приділяє підготовці по 2 години. Займається з репетиторами та самостійно, розповідає Максим. Я буду здавати українську мову, це обов'язково, математику, історію та англійську мову. Я теж хочу стати журналістом, але я також розглядаю спеціальність політологія. Заходжу на сайт Українського центру оцінювання якості освіти, вкладка ЗНО ДПА, реєстрація. На цьому сайті можна записатися на цьогорічне тестування. Реєстрація стартувала сьогодні. Триватиме вона 7 тижнів, до 25 березня, розповідає Наталія Русанова, заступниця директора Харківського центру оцінювання якості освіти. Прочитали документи, внесли свої анкетні дані, роздрукували заяву, оформили її і разом із документами направили до Харківського регіонального центру або до навчального закладу, якщо мова йде про випускників шкіл. До заяви додається іще документ, який посвідчує особу. За словами Русанової, усі ці документи потрібно надіслати до 18 березня і до 25-го можна виправити помилки, якщо такі будуть. Нас буде реєструвати в школі наш завуч, який за це відповідає. Що нам було потрібно для цього? Це пакет документів, а саме копії паспортів наших і кількість фотографій 3×4 для кожного предмету ЗНО. Альона Рязанцева, Дмитро Денисов, новини ЮА Харків.
Більше новин шукайте на сторінці UA-Харків Facebook. Слідкуйте за подіями разом із нашими кореспондентами. Наступний випуск новин дивіться о 17 годині.